Замість плати за проїзд ножем по горлу в Харкові серед білого дня на очах у шокованих очевидців пасажир напав на 55-річного водія таксі. Чоловік пручався і навіть кликав на допомогу. Та свідки кривавих розбірок, і це просто не вкладається в голові, лише мовчки проходили повз. До поліції ж перехожі зателефонували тільки тоді, коли допомога нещасному була вже не потрібна. Слышу, помогите. Развернулся, тут что-то лежит человек, вот тут возле задней двери, там над ним какой-то стоит тоже человек в черной курточке с черным капюшоном. Да, как бы, я думал, что может не заплатил за такси. С интернета узнал буквально, что произошло общее убийство. А в Борисполі на Київщині шалений форсаж із дуже трагічним кінцем. Volkswagen на швидкості 200 км за годину протаранив інший автомобіль. Водій Opel жодних шансів вижити у цій кривавій м'ясорубці не мав. Ще пак машина вбивця тікала на блискавичній швидкості від копів. А всередині були чоловіки в балаклавах, яких перед тим помітили біля банку. У чорної два грузини. Їх по наручники наділи і міліція забрала. Вони здорові. Героєм страшного кіно в реальному житті став коп на Прикарпатті. Вдумайтеся лише, там обстріляли радіостанцію. Кулі залітали просто у приміщення, де в прямому ефірі сиділи ведучі. Поліцейські кинулися затримувати неадекватного стрільця. Він уже здавався і навіть викинув рушницю, а потім зненацька витягнув величезний тесак і розпанахав обличчя копу. Від кута ока практично до нижньої щелепи. Так, отак через цілий. Глибоко на всю глибину щоки. Справжня сімейна драма розігралася на Одещині. Батько призначив зустріч власній дочці і без зайвих розмов почав шматувати її ножем. Чоловік перерізав нещасній горло та встромив лезо просто в серце. За що так розправився з рідною дитиною, навіть не каже. Зате добре знав, чим усе закінчиться. Чоловік одразу взяв із собою рюкзак, зібраний у в'язницю. Вона убігала, а він все-таки її догнав, і вони її догнали в спину ножом. Ну, а потім вже вона боролась там з ним. Папа, що ти робиш? Зачем ти це робиш? Короче, говорять, що вони ще й горло перерізали. А на Київщині шекспірівська трагедія. 58-річний чоловік зі звірячою жорстокістю на смерть забив залізякою родичку своєї паралізованої дружини. Просто втієї на очах. А потім більше доби тримав мертве тіло в хаті. Це не вкладається у голові, але вбивця запевняє. Скоїв жорстоке душогубство лише заради своєї 81-річної коханої. Хоча тепер пару надовго розлучить в'язниця. Я в хату, а вона залізла ногами на кровать і тягне її на пол. Я їй сказав, вон з хати, я її наче виталкував. Стояло відро металічне, ну вже сяне. Вона вилила воду, я не очікував, що вона мене ударить сюди, взагалі не думав. І вона мені цим відром валила. Ну, тут я їй взяв ту палочку. Один точний удар у самісіньке серце і жодного шансу на порятунок. Як думаєте, хто здатен на таке холоднокровне вбивство? У Кременчуці свого відчима зарізала 15-річна дівчина. Вона всадила лезо у кремезного чоловіка з такою силою і точністю, що медики швидкої лише констатували смерть. Сусіди говорять, дівчина схопила ніж з відчаю, бо названий батько і падчерка ніяк не могли знайти спільної мови. Мені сказали, що він домагався до неї, сірейцей, її ще та й отчим. Вона чи з вікна, чи з балкона пригала. На злітно-посадкову смугу в буквальному сенсі перетворилася ділянка траси Київ-Харків. Одна за одною машини вилітали тут з-за повороту і перекидалися на дах. А коли жінка-свідок страшної біди кинулася на допомогу постраждалим, сама стала жертвою чергового неконтрольованого авто. Учасники аварії і очевидці переконані, справа не в тому, що місце прокляте, а в тому, що дорожники просто знехтували своїми службовими обов'язками. Траса була не обработана ні піском, ні солью, і от це все відбувалося. Після цього всього случившогося, минут через 20 проїхала дорожна машина, посипала трасу. А на Київщині стрілянина в електричці, троє товаришів на підпитку зірвали стоп-кран і проривалися у кабіну машиніста. Дорогу їм заступив працівник воєнізованої охорони, який їхав на роботу в тому ж вагоні. В потязі розігрався справжній бойовик. І щоб зупинити агресивних хуліганів, охоронець був змушений стріляти. Все, моя курточка, спина. Так, все.
Ось і пуля ось де вискочила. Куди? Ось. Скінчилася історія дуже сумно. Троє чоловіків опинилися в лікарні. Один на межі життя і смерті.